Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Шлях до Європи». Українська продукція має тепер більші можливості виходити на міжнародні ринки. Але для цього, перш за все, потрібно мати повну та достовірну інформацію про умови продажу за кордоном і вимоги до якості товарів. Представники Офісу підтримки експорту та міжнародного проєкту QTIS, в рамках якого консультують бізнесменів щодо виходу української продукції на ринки Канади, спільно з Івано-Франківською торгово-промисловою палатою організували своєрідне навчання для підприємливих жінок Прикарпаття. Світове бізнес-кафе мало назву «Жіноче підприємництво. Вихід на зовнішні ринки». Угода про вільну торгівлю з країнами Європейського Союзу, а також Канадою, дають нашим бізнесменам широкі можливості для експорту своєї продукції за кордон. Але для цього необхідно мати достовірну і точну інформацію про всі умови, вимоги, міжнародні стандарти до товарів чи сировини, які пропонують на зовнішні ринки. Ми тут для того, аби поговорити з жінками Івано-Франківщини, дізнатися, що саме, чого саме їм бракує для того, щоб почати виходити на міжнародні ринки, і як ми можемо їм з цим допомогти. Однією з, на мій погляд, найбільших проблем на сьогоднішній день для жінок-підприємниць є недостатня кількість якісної інформації. Наприклад, не всі знають власне про ті можливості, які надає або проект QTIS з точки зору виходу на канадські ринки. Українські жінки завжди були ініціативними та підприємливими. Основне тепер – вміння знайти відповідний ринок та ділових партнерів, і не тільки в Україні. Дуже важливо знайти нішу, де українська продукція буде конкурентноздатною на міжнародному рівні. Ось якраз такі практичні консультування дають багато інформації для майбутнього успіху справи, каже Наталія Янайда, бізнес-вумен з Прикарпаття. Я взагалі з проектом QTIS вже трішки співпрацюю. Ми пройшли відбір до експорту на Канаду, війшли в десятку підприємців, яких QTIS підтримує. Ось і в принципі, я завжди на всяких заходах, які вони стараються в них попадати, і виходить так, що доводиться завжди в Київ їздити, а тут вони приїхали в Франківськ. Ще 2 роки назад інформації про те, як вийти компанії на експорт, не було ніде, навіть в Google не міг нічого сказати. І десь останніх 2016 року, після того, як створилася Офіс просування експорту і програма QTIS, все стало доступніше. За кордоном українська продукція середнього бізнесу вже позитивно зарекомендувала себе. Приміром, мед, концентрати натуральних соків, продукція легкої промисловості. Не так вже й складно потрапити на канадські ринки, але тут також працюють вимоги високих стандартів. Третя частина канадців – старше покоління, а тому їх цікавитиме одяг з натуральних тканин, зручне взуття, екопродукти. Основою надійних ділових відносин з Канадою є довіра до партнера. Головною метою є, в принципі, поляризація малого та середнього бізнесу. Як правило, жінки, які мають якісь ідеї, вони бояться розкрити, тобто втілити ці ідеї в життя, то ми будемо старатися з Івано-Франківською торгово-промисловою палатою допомагати жінкам втілювати їхні ідеї в життя. На зустрічі обговорили питання можливих перешкод в розвитку експорту для компаній, які є у власності жінок, та що потрібно для їх подолання. Звучали розповіді про успішні бізнесові історії, а також в живому спілкуванні відбувся своєрідний обмін досвідом про вихід української продукції на міжнародні ринки. Важливу роль для налагодження бізнес-контактів з іноземними інвесторами мають міжнародні форуми, семінари, круглі столи. На традиційному форумі «Європейський Союз Україна», який відбувся цього року в польському місті Жешов, взяла участь делегація з Івано-Франківська. Разом з іншими важливими питаннями обговорили можливість створення українсько-польського культурного центру в Жешові. Мовилося і про ініціативу польських інвесторів сприяти в підготовці проекту реконструкції палацу Потоцьких в Івано-Франківську. Які ще основні питання обговорили на форумі ЄС Україна? Дивіться далі. Делегація з Прикарпаття та, зокрема, з міста Івано-Франківська взяла участь в міжнародному форумі «Європейський Союз Україна», де обговорили чимало важливих питань для розвитку різних галузей та сфер, залучення в економіку України іноземних інвестицій та участі в міжнародних спільних проєктах. Основна мета цього форуму, це який проходив вже в місті Жешові, це десь дати напрямки, шляхи дальнішого розвитку України до вступу в Європейський Союз. Тут розглядалися різні питання, починаючи від політичних, економічних, соціальних, в тому числі і стан війни на Сході,
І панельні зустрічі, і дискусії, я би сказав, виробили багато цікавих пропозицій щодо дальнішого розвитку України. Я приймав участь і презентував місто Івано-Франківську одній з панелей, де конкретно розглядалося змагання на регіональному рівні між містами. Чим міста Європейського Союзу є прикладами для українських міст, такого обласного значення, як місто Івано-Франківськ, якраз в стратегії розвитку і за рахунок чого такі міста розвиваються в Європейському Союзі. Польська сторона має можливість і бажання інвестувати в різносторонні проекти економічного спрямування, науку, гуманітарну сферу в Україні. Що ж заважає цьому сьогодні найбільше? Для нас важливо було на цьому форумі взяти ці нюанси, які пройшла Польща. Це і в законодавчому полі, це і в регіональному розвитку, це об'єднання громад, це орієнтація економіки на Європейський Союз, на експорт, це залучення інвестицій. До речі, виступав міністр інвестицій Польщі, який на моє запитання, чому так мало інвестицій йде з Польщі в Україну, а навпаки старається забрати працівників з України в Польщу, відповів, що на сьогоднішній день Польща не переконана в стабільності розвитку України. І причиною цієї нестабільності є, перш за все, це корупція, це невизначеність з інвесторами, це недостатня співпраця наших органів місцевого урядування і супровід інвестицій. Ну і, звичайно, то стан, в якому знаходиться Україна, по сьогоднішній стан мається на увазі на сході України. В усіх високорозвинутих країнах світу вже давно працюють центри надання адміністративних послуг для громадян. Здебільшого сьогодні там пропонують сучасні електронні онлайн-процедури. Івано-Франківський ЦНАП був одним з перших в Україні. Тепер тут в зручних умовах за європейськими зразками громадяни можуть користуватися багатьма сервісами, отримувати довідки, документи, реєструвати бізнесову діяльність. Перелік послуг постійно оновлюють, а механізми надання вже існуючих досконалюють. Івано-Франківський центр надання адміністративних послуг був одним з перших в Україні. Свою роботу тут організовують за кращими європейськими зразками. Перелік послуг постійно обновлюють, а вже існуючі сервіси вдосконалюють. В першу чергу це оформлення посвідчення, переоформлення посвідчення водія. Тобто це дуже популярна послуга. До речі, тільки ми повідомили в засоби масової інформації, що ми у цьому напрямку працюємо, то вже до нас почали звертатися громадяни, чи можна, ну, яка процедура оформлення, що для цього необхідно, яка вартість водійських посвідчень. Також працюємо над тим, щоб центри надання адміністративних послуг наші мешканці могли оформляти свідоцтво про народження дітей. І в цілому переходимо до надання комплексних адміністративних послуг. Це людина в один візит, звертаючись до ЦНАПу, могла б оформити свідоцтво про народження, могла б зареєструвати дитину в дошкільний навчальний заклад, могла провести процедуру реєстрації місця проживання дитини. Ну і як варіант при бажанні оформити, наприклад, біометричний паспорт, адже це теж найбільш такий популярний сервіс в нашому ЦНАПі. Тобто в цьому плані розвиваємося. Крім того, зараз ми вже запровадили додатковий сервіс для наших громадян, де вони можуть на нашому сайті www.snap.if.ua можливість оплатити за всі адміністративні послуги, які надаються в нашому ЦНАПі. Це зручно, сучасно. І крім того, що зараз є можливість оплати банківськими карточками за всі адміністративні послуги безпосередньо у ЦНАПі, також можливість оплачувати за допомогою готівки в касі банку, яка працює на першому поверсі. Ще буде сервіс онлайн, який доступний на сайті Центру надання адміністративних послуг. Врегулювали в ЦНАПі питання і щодо оформлення та видачі громадянам біометричних паспортів. Людина може протягом всього робочого дня звернутися до ЦНАПу, попередньо зареєструватися на найближчу дату подачі документів, їй дається талон попереднього запису, і там приходить на вказаний день, і ми вже її безпосередньо приймаємо, фотографуємо, проводимо всю процедуру зняття біометричних даних і оформляємо паспорт. Зараз суттєво покращилася ситуація щодо виконання адміністративних послуг щодо оформлення біометричних документів, запуском на поліграф-комбінаті України додаткової лінії. У нас вже налагодилася нормальна робота щодо оформлення закордонних паспортів термінових, тобто вже вони робляться вчасно. І зараз ми здоганяємо паспорти, які замовляли громадяни ще в кінці 2017 року. Зараз ми теж на сайті вже в розділі новини запровадили таку окрему графу «Оперативна інформація щодо поступлення біометричних документів у ЦНАП Івано-Франківська», де можна відстежувати громадяни, коли подавали документи, чи ці документи вже у ЦНАП спрямовані, чи ще їх немає, чи вони на виконанні на поліграф-комбінаті України.
На даний час оформлення біометричних документів термінове виконується до 2 тижнів, нетерміновий – 3 місяці ще залишилося. В Івано-Франківському ЦНАПі можна також швидко і якісно зареєструвати свій бізнес. Благодійні аукціони – це також добра європейська практика, тим більше, коли допомога потрібна хворим дітям. Нещодавно в Долині відбувся мистецький благодійний аукціон, на якому свої твори представили художники з багатьох областей України. Кошти від проданих картин спрямують на придбання обладнання у заклади соціально-психологічної допомоги та реабілітації дітей в Долинському районі. Представники влади, депутати, бізнесмени, керівники установ та організацій благодійних фондів зібралися в час Великого посту, щоб практичною доброчинністю допомогти дітям з Вигоцького навчально-реабілітаційного центру. Це вже третій подібний благодійний аукціон, який підтримують народні депутати Анатолій Матвієнко та Михайло Довбенко. Ми перший рік передали у обласний військовий госпіталь для ветеранів АТО в місті Коломиї, а потім вже наступного року ми для реабілітації діток у Надвірнянський дитячий будинок. Цього року, я думаю, що ми зберемо кошти і будемо купляти обладнання медичне для реабілітації діток у Вигоцькому центрі. Очільники Долинського району надають таким заходам винятково важливого значення. Кажуть, що таким способом не тільки допомагають потребуючим, але й популяризують свій край. Ця сьогоднішня локація має 2 важливі посили, 2 меседжі. Це соціальний, мистецький. Соціальні – це кошти по реалізації картин будуть спрямовані на придбання діагностичного, лікувального та реабілітаційного обладнання для діточок Долинського району з обмеженими фізіологічними можливостями. І мистецький посил – це ми популяризуємо нашу древню святиню Гошівський монастир, яка є центром християнської віри в Західному регіоні. Минулого року в грудні в Гошівському монастирі відбувався мистецький пленер під назвою «Живопис на склі». 10 художників зі всієї України в цьому благодатному місті створювали свої роботи. Ми прилучилися до цього пленера художників «Мистецтво на склі», не тільки перший раз, а вже по раз черговий. І надалі будемо старатися до цього долучатися, тому що церква має брати активну участь у суспільному житті. Воно в нас зараз трошки так відмерло, але коли з перших століттях християнства церква набагато сильнішу брала участь у суспільному житті. Подібні благодійні аукціони триватимуть і надалі, стверджують організатори, адже якраз в доброму поєднанні зусиль представників мистецтва та меценатів – успіх доброчинних справ. Щоправда, їхали ми до Долини вкрай розбитою дорогою, яку аж ніяк європейською не назвеш. Як виявилося, і далі через Болехів аж до траси Київ-Чоп дорога в жахливому стані. Народні депутати обіцяли до осені її відремонтувати, адже ніхто з туристів по таких дорогах аж так мучено добиратися до цікавих історичних та рекреаційних об'єктів Прикарпаття не буде. А тим більше іноземці, які звикли до комфорту та високої якості життя. Далі про наших героїчних воїнів, які на сході України віддано оберігають наш з вами мир, а за великим рахунком і мир у всій Європі. В Івано-Франківську презентували фільм режисера Павла Когута «Посттравматична рапсодія». Це екранізація одноіменної п'єси Дмитра Корчинського. Фільм створений у жанрі кіновистави за дуже короткий термін – всього за 3 дні. В основі сюжету кінострічки – розповідь про долю українських добровольців на війні. Посттравматична рапсодія розповідає про долю бійця добровольчого загону Сашка, який, виживши після обстрілу під Іловайськом, пробирається до своїх. В стані важкої контузії він марить та зустрічає в уяві неочікуваних супутників історичного шляху боротьби українців за незалежність ще з княжих часів. Посттравматична рапсодія – це інтелектуальний артхаус, який заставляє мислити, аналізувати, робити висновки, стверджує автор сценарію Дмитро Корчинський. Цей фільм присвячений добровольцям цієї війни і добровольцям всіх попередніх кампаній, які відбувалися на тих територіях. Я сподіваюся, що ви побачите і почуєте в цьому фільмі доволі вишукані інтелектуальні діалоги. Поза сумнівом, це артхаус, це не можна оцінювати як блокбастер і підходити з цими критеріями. Але як артхаус, на мій погляд, це достатньо якісно все зроблено. Фільм в цілому робився добровольцями.
переважно. Головну роль у фільмі виконав молодий актор Назар Борушок, наш земляк з села Клубівці Тесменицького району. Всі актори працювали на волонтерській основі, без будь-якої оплати, стверджують, що велика честь для них показати силу духу великих та героїчних українців. В цьому фільмі розповідається історія тільки про одного добровольця. Але таких добровольців зараз в наш час є багато. Ми маємо їх знати, ми маємо ними цікавитись, пишатись з ними. І ми можемо привітатися з ними за руку. Це ті самі герої, що були і 100 років назад, і 200 років назад. Вони є і в наш час. Ми маємо про це пам'ятати. Зараз велика відповідальність лежить на митцях відтворити цей час у творчості, показати правдиву історію. І не просто історію, а філософську, дуже щемливу історію, щоб потім покоління знали про наш день із творів літератури і кіно. Музика у фільмі у виконанні знаменитого українського кобзаря Тараса Компаніченка. Тут він виконав свої самобутні вічні пісні. Наше запрошення до вас творити суголосе, не боятися в добу постправди і постсправедливості, де пануючою ідеологією є цинізм і ще раз цинізм, відхилитися від цього вектора, від цієї сталої інтенції, всезнаючого пуповізму і цинізму, і повернутися до мистецтва щирости, правди і любові. З вами була програма «Шлях до Європи». Добра та щастя нам в рідній Україні. І хай скоріше закінчиться війна, бо ми, українці, споконвіку були нацією миролюбною, з величним духовним потенціалом та багатьма яскравими талантами. Можливо, ворог завжди найбільше на цю велич заздрісно й зазіхає. Повірте, якраз вміння жити духовними пріоритетами в нас ніхто і ніколи не зможе забрати, навіть наймогутнішою зброєю. Перемоги нам! До зустрічі!